Яка неймовірна енергетика! Скільки у вас життя? Ви сильні? Ви молоді? Ви успішні? Я в першу чергу хочу привітати ваших батьків і ваших вчителів. Ви маєте неймовірних дітей. Це гордість кожної вашої родини, кожної вашої школи і нашої країни. Це ваш і наш успіх. Я хочу привітати поки що не переможців, а привітати тих, які не виграли цей раз. І знаєте, з чим я вас хочу привітати? З тим, що наступний раз ви точно виграєте. Бо так, як ви достойно бились, це шанс на наступну перемогу. І зараз я хочу привітати тих, які виграли. Ну ви круті! Ну ви показали! Але знаєте, що у вас серйозні конкуренти. Я хочу привітати кожного з вас. Ви всі великі молодці. Успіху вам і наснаги. І скажу вам, що Саша і Ігор Жданов, міністр молоді і спорту, майже так само кожен день беруть участь у таких змаганнях. В парламенті і в уряді, щоб вибити гроші на цей успішний конкурс. І їм скажіть дякую.